Металевий захист заводу «Тітан» для автомобіля Toyota RAV4 4 покоління з 12 по 18 роки випуску з об'ємом двигуна 2,5 літри. Захист збільшений, закриває радіатор, двигунну коробку передач. Монтується на штатні місця, комплектується всім необхідним монтажним кріпленням. Докупляти щось, доробляти нічого не потрібно, все по штатним. По всій довжині захисту прокатані ребра жорсткості, в передній частині виконані вентиляційні отвори для охолодження мотору. Затовщина сталі 2 мм, покриття італійська антикорозійна порошкова краска. Вага захисту разом з кріпленням 12 кг. Дякуємо за огляд.